Ірина – щаслива мама двійнят, хлопцям вже більше року. Тож День матері велика сім'я відзначатиме вже вдруге. Свято для родини є особливим, і цей день, звичайно, проводитимуть в родинному колі, разом із дітьми. До того, щороку в День матері намагалися приділяти якомога більше уваги своїй мамі, допомагаючи по господарству. Я вже намагалася якось маму по можливості розгрузити хоча б від якоїсь домашньої роботи, бо все-таки все одно це вихідний. Я старалася якусь частину взяти на себе, старалася своїми силами там по мірі можливості якийсь подаруночок підготувати. А минулого року, коли це було вже моє перше свято, я його чекала, не знаю, як Новий рік, як якесь дуже-дуже велике свято. Для мене це було дуже значимо, тому що мій шлях до материнства був не дуже простим, і для мене це справді от було свято. Чоловік Ірини Роман пригадує, про День матері дізнався ще в школі. З цього часу кожного року в цей день намагався приємно здивувати найріднішу людину. Сьогодні ж їх побільшало, адже увагу потрібно приділити не тільки своїй матері, але й коханій жінці, ну і, звичайно, не оминути увагою тещу. Відверто кажучи, найчастіше святкувалося 8 березня. І коли ще був сам дитиною, так і маму вітав, потім сестру. Але пізніше в школі розказали вже про День матері, і тоді це свято ставало якимось особливим. Зараз вже є свої діти, і ясно, що буду вітати і дружину з Днем матері, і свою маму не забуду, і те, що теж. Так що в мене тепер ареал значно більший. День матері – таке гарне свято, воно світле, на мою думку. Сьогодні День матері – міжнародне свято, яке відзначають у другу неділю травня більше 40 країн світу. Його історія сягає початку 20-го століття, а саме 1910 року, коли один із Сполучених Штатів Америки Віргінія оголосив це свято на офіційному рівні. А вже у 1914 році тодішній президент Сполучених Штатів Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня Днем матері. З цього часу свято поступово почало перекочувати і в інші країни та стало міжнародним. В Україні День матері почали відзначати з 2000 року. За ці роки українці і закарпатці, зокрема, хоч і не відзначають з розмахом, проте пам'ятають про нього. Однозначно. Як мінімум дарують квіти, приходять, ну то, що мама любить, цитрусові фрукти. Воно потрібно було ще дуже давно, ще в радянські часи. І тому якийсь, ну 8 березня, мабуть, треба, тому що шанують жінок, але День мами – це ж так близько. Мама є абсолютно геть в кожному. Тому це дуже потрібне свято. Перше я почула в садочку це свято, потім в школі, як зазвичай. І це вже як традиція в День матері привітати свою маму, подарити їй квіти. Ну, а так як я вже теж стала мамою, так теж ожидаю від свого синочка, ну і від чоловіка, що він зробить таку ініціативу і поздоровить маму з Днем матері. Зазвичай вітаю, зазвичай ми кудись виходимо з мамою, в кафе, там кудись, якісь заходи. Особливу роль Дня матері приділяє церква. Зокрема, у цей день греко-католицька єпархія намагається зібрати якомога більше сімей, аби весело та з користю провести дозвілля. Священнослужителі закликають всіх звертатися до Діви Марії, як до матері Ісуса Христа, з молитвою подяки. Адже материнство – це ніщо інше, як безцінне чудо, подароване нам з небес. Багато матерів і багато родин, це і батько, і мати, переживають народження своїх дітей як чудо. І це чудо вартує нашої уваги. Церква не обходить цього чуда, і материнство є оспіване як дар Божий, однозначно. Ми вже 10-й рік святкуємо свято матері у кафедральному соборі, причому на досить такому масштабному рівні. Збираємо 300-400 людей, а це порядка понад сотню родин, які приходять відсвяткувати свято матері. В різних країнах світу свято матері відзначається по-різному. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки та Австралії в цей день діти носять на одязі квітку гвоздики. В Україні ж особливих прикмет немає. Однак головне не це, кажуть закарпатці. Головне пам'ятати про це свято та приділяти увагу своїй найріднішій людині – мамі.